само українці і ви Зеленський почув. Як почалася війна, с первого дня войны мы вышли и стояли под российской амбассадой. Мы стояли сутками, 5 суток первых мы стояли под российской амбассадой с великими плакатами, в белорусских венках, как показать, что Беларусь это не Лукашенко. Мы это написали на разных мовах. Мы слухали всякие речи украинцев, але мы доказывали, что Беларусь это не Лукашенко, что Беларусь это другая. Беларусь находится сама под оккупацией. І потім, всі ми ведаємо, скільки волонтерів було на границі з Україною, скільки волонтерів було тут у Варшаві, на вокзалах, усюди. Я сама була за одним з тих волонтерів, і усюди були білоруси. Білоруси приймали українців. Білоруси, ми самі живемо у маленьких покойчиках у Варшаві, але ми приймали у себе вдома українців. Маму, діток, ми приймали, ми допомагали кожному. Ми закупляли продукти за свої гроші, продукти харчування, білоруси. Я веду сотні таких білорусів, які пройшли на зустріч